8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Бойовики обстрілювали українські позиції більше 20 разів. Майже після кожної другої атаки військові відкривали вогонь у відповідь, повідомили у штабі АТО. Найскладніша ситуація в Авдіївській промзоні. В районі Пісків, поблизу Донецького аеропорту, окупанти били з мінометів та бронетехніки. На російсько-білоруських навчаннях «Захід-2017» Кремль відпрацьовує сценарії нападу на сусідів. Про це під час виступу на Генасамблеї ООН заявила литовський президент Даля Грибаускайте. Перед її виступом російська делегація демонстративно залишила засідання. Сьогодні о 17:00 в ООН виступить президент України Петро Порошенко. Говоритиме, зокрема, про миротворчу місію ООН на Донбасі та звільнення українських заручників. Національна збірна України полетіла на ігри нескорених у Торонто. Це змагання для військовослужбовців, які зазнали травм під час бойових дій. Команда готувалася майже рік. З її учасниками поговорили наші кореспонденти. Ігри нескорених проводять уже третій рік поспіль, та представники України боротимуться на них уперше. У Торонто їдуть два склади команди – основний та резервний. Усього 30 спортсменів та їхні тренери. Де основний склад? Їх 15 чоловік. Усім учасникам вручили почесні нагороди, жовто-блакитні шалики і побажали неодмінно повернутися з перемогою. Та не лише це надихає спортсменів. Головне – підтримка команди, яка вже стала другою родиною, каже Катерина. Вона єдина жінка у збірній. Питаємо, що їй сниться перед змаганням. Кольорові сни і війна. Нормально, я вже звикла. І якщо хтось трошки починає нервувати, то ми надаємо підтримку моральну і якось намагаємось трошки так розвіюватись. Підтримка, жарти постійні, і постійно ми якось один одного так от підтримуємо в бойовому стані. Готовий підставити дружнє плече і Сергій. Цього року він у резерві. Каже, їде вболівати за брата, а ще підтримувати бойовий дух команди. Мене ще називають талісманом команди. Ну, я все время вроді в команді, а вроді і вне команди. І тренуюсь місті з командою, і я також учасник бойових дій, виходить, як талісман команди. За плечима у спортсменів рік виснажливої підготовки. Тренувалися майже без вихідних. Щодня, по суботах, крім неділі. Вони хотіли і в неділю, але я сказала, тренери хочуть відпочинку. Це найкраще. Упевнений у перемозі і капітан збірної. Я думаю, ми покажемо всім, які ми є українці. Класні, нескорені, сильні. Я думаю, ми переможемо. В будь-якому випадку ми переможемо. Більше тижня наша національна команда захищатиме честь країни у 6 видах спорту. І доводитиме, що українці незламні. Хочу попросити, ви нас підтримуйте, вболівайте за нас. Моліться за нас, а ми будемо вас представляти. Слава Україні! Катерина Сривкова, Микита Ісайко, новини телеканал Інтер. У Швеції за допомогою дронів планують рятувати людей із серцевими нападами. Тамтешні винахідники вперше в світі прикріпили до безпілотників дефібрилятори. Їх планують доправляти до найвіддаленіших районів країни, куди важко дістатися звичайній швидкій. У небі поблизу шведського міста Браланда випробовують незвичну безпілотну технологію. Винахідники, співробітники Шведського Каролінського інституту певні, їхня розробка у майбутньому стане невід'ємною частиною медичного сервісу. За основу ми взяли звичайний безпілотний літальний апарат. Всередину помістили портативний автоматичний дефібрилятор. За нашим задумом, дрон доправлятиме його до сільських районів у випадку, коли у когось з місцевих жителів станеться серцевий напад. Медики кажуть, якщо людині з серцевим нападом надати допомогу у перші 3-5 хвилин, ймовірність, що вона виживе, зростає до 70%. Якщо ж допомога забариться на 10-15 хвилин, шанси врятувати хворого стрімко наближаються до нуля. Карети швидкої допомоги не в змозі швидко дістатися віддалених районів, як от островів Стокгольмського архіпелагу. У деяких випадках затримка може становити 20-30 хвилин. Якщо ж помістити такі медичні дрони на дахи, скажімо, місцевих пожежних станцій, то за потреби вони зможуть долати відстань у 10-20 кілометрів за 5-6 хвилин, а це суттєво збільшить шанси врятувати людину.
Клінічні випробування з доправлення дефібрилятора повітрям до віддалених районів розпочнуть влітку наступного року. До того часу планують налагодити співпрацю з управлінням з контролю за повітряним рухом та створити мережу відеоспостереження за польотом безпілотників. Окрім дефібрилятора, медичні дрони також мають намір укомплектувати першочерговим набором медикаментів, приміром, форсунками з адреналіном. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Цілий букет нагород привезли з Парижа українські майстри перукарського мистецтва. Зачіски від них високо оцінило журі всесвітнього конкурсу перукарів. Українська команда змагалася із зірками світових салонів краси. Особливо сподобалися європейським суддям весільні укладки від українських стилістів. Когда ребята выступают, они всегда выкладываются полностью. Конкуренция была большая, было 45 стран присутствовало на этом мероприятии. І ребята постарались, щоб все-таки стояти на п'єдесталі. Затонулу німецьку субмарину часів Першої світової знайшли поблизу узбережжя Бельгії. Припускають, це один із підводних човнів, який блокував британські торговельні шляхи у Ла-Манші та Північному морі. Судно дуже добре збереглося, про його точне розташування не повідомляють. Побоюються мисливців за артефактами. Припускають, що субмарина пішла на дно через аварію, і всередині можуть бути рештки тіл 23 членів екіпажу. У футбольний матч чемпіонату Аргентини між Сан-Лоренсо та Арсеналом втрутився пес. Коли гравці збиралися подавати кутовий, собака вибіг на поле та взявся грати з м'ячем неподалік воротарського майданчика. Футболісти відправили м'яча до кутового прапорця, утім пес наздогнав його й там. Коли ж після матчу тележурналісти вирішили взяти у собаки інтерв'ю, він схопив мікрофон зубами. На цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.